Привіт, дівчатка! Сьогодні у нас нове відео. В цьому відео трішки новорічного настрою з магазину, а також прикрашання нашої ялиночки. Тому всім приємного перегляду. Влаштовуйтеся зручніше. Поїхали! Ми їхали ціленаправленно, хотіли вибрати якісь цікаві іграшки, оскільки в нас є традиція, ми кожного року купуємо нову іграшку, вибираємо. І, чесно кажучи, я була вражена і в епіцентрі, в Олді цінами на іграшки, це було щось неймовірне. Але ми походили, подивилися, зарядилися новорічним якимось настроєм, вивітрилися за одним, тому да, купували іграшки ми зовсім в іншому місці. Ну, а тут ми вже починаємо прикрашати нашу ялиночку. Дістаємо іграшки, розпаковуємо нові іграшки, дістаємо минулорічні, ті, що в нас були. Там трішечки видно нашого татка, який корпається і шукає, де ж воно було поставлене. Вікуська вже повністю в новорічному настрої. Вона собі придбала ось такий обруч з ріжками оленя. Тому намагаємося впустити новорічний настрій в нашу домівку. Загалом ми кожного року прикрашаємо перед Миколайчиком. До речі, всіх вас вітаємо з Днем Миколая. І міцного здоров'я, всього найкращого. А ось тут ми вже починаємо прикрашати нашу ялинку. В мене є два неймовірних помічники. Це Матвійчик та Вікуся, які практично самі прикрашали ялинку. Я дещо тільки їм допомагала, а вони вже як хотіли, так і прикрашали. І у нас в даному відео є власний оператор. От він нам махає привіт, наш тато, який не дуже любить показуватися в наших відео, але не відмовляється допомагати нам у зйомках. Тому ось ще одні наші звірятка. Тато наш любить жартувати, тому прикрашаємо ялинку разом з нами. You're free, girl, gave me so bad, yeah.
don't speak so cold. Splash on my head. Wanna get you down drunk. Really ain't had to stop it. Want to leave cannon or dash on your favorite. Splash on my brain. Attention you play. That game me so bad. Yeah, such a way. Splash on my brain. Attention you play. That game me so bad. You such a way. As you know my ass like a move. Shit in my shoes, pull up to your bed and never lose, ship it that we're getting loose, see me now, no one can take you off, one time, babe, please take that off, swerving on the beat, no need to get that car, swerving on the beat, no need to get that car, I get that cash and I go hard, spend all that cash on the fashion, ain't gotta talk on the shit at all, shawty just let everybody talk, shawty just let everybody talk, who's swearing, you going crazy, oh damn, I'm keeping on doing it. 밤하니 생각해 잠도 못 일어 yeah. 어젯밤하니 생각해 뭔가 잘못했어 Just care about it cause 곤란하니까 enemy dizzy 알라 머리 아파 지금도 너 생각해 Yeah yeah just wanna keep going oh yeah 오늘 내 약속이 oh yeah 있어도 break that shit 아직 갈 길 멀어 우리 사이 yeah. You're so bulletproof 안기고 싶어 네 포 지금 하자 가사 쓰는 중 너 생각해 잠겨 yeah yeah Crank me so bad 이건 내가 위험해 Don't tell my friend. 네, 오스 така красунечка в нас з вами вийшла. Тут вже і Маргошка їй допомагає наряджатися. Ось така неймовірна краса. Це наша новорічна ялиночка. Наші дітки, Матвійчик і Вікуська, дуже настаралися для того, щоб у нас була неймовірно красива ялинка.